biological food base from Suckage Farms. The universe's #4 sustenance resource just got a whole lot juicier with Platinum Slurp Plus, Nutriminerals, Power Booster Edge 20 million. Well, hello, Mr. Fancy Scaphandar. Wanna talk to some of the Боже, hottest что ты life глядишь? forms in the galaxy? Chat with the most seductive soft Что это? bodies in space for a discreet and nebulous encounter. No bones about it. Call 1-900-BLOB-LOVE. Just Блаб-лав? 1-500 for Боже. the first minutes and full. Харе? Thought? Meat scrap? Meat scrap? Эй! Да пускай буде. Не. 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 Що, харе? Ну, выключи гэты фон. Пошли. Wanna Тут нам пишут нечто. Ну все, пошли. А у древних рыб Синьеда, там, где был босс, где был. Ну, зайдем. Почекай, тут компьютер почитаю. А, так, тут. Боже. Ес, я на 14 метров. Я знайшла место там, где был... Все, я Чекай. знайшла гэта... я знайшла гэтую великую. Да почекай, не лезь туди без мене. Я нічого не робила, я знайшла. У самую опошнюю, там, яка у нас відкрита, туди. Іди. Чекай, я комп'ютер читаю. Все, я сканирую гэтую. Так, куди ти Я поперлася просто без мене? поглядела. Просто поглядіть. Добре. Так, где гэтай... На самое опошнее. На самую опошнюю карту. Чекай. Иди пусть. О. Картограф треба знайти. А бджолобос? Почекай з бджолобосом. Ён ад нас нікуди не поденется. Поденется. Flight risk. Поденется, потому что я его забью. Ідзі, почитай заданні. Трэба забіць 5 гэтых наземных істотаў, пакуль яны ў палёце. Запомніла? 5 выготовите бджолов покуренные у полете? 5 наземных істотаў, які ходзяць. Птушкі там, пердушкі. Далей, трэба забіць. Взять трэба пробы у пердушкі, у бабушкі мы зрабілі. Пайк Мендера трэба спаймаць. Так, і картографа знайсці. Погнали. Ти куди поперлася? Нам не туди. Не лезь до босса. А я уже полезла, потому что, Ну, так и блин, не а ты лезь. марудишь. Потому что гэта не наше задание зараз. Якое наше задание? Знайсці картографа. Что знайсти? Картографа. Что это? Ну, прилада нейкая. Шкода, что тут прям у этого нема никаких транспортов. Тут и на этом ногами недалеко. Блин. Ой, Что ой?
Давай. Ха. Стоп, що з ним треба зробити? Пробу взять. Що взяти? Пробу. Ну, Що? шпицом гэтым. А, я зараз пам'ятаю. Все, я возьму. Калі гэта ён. Ай, ну хопить. Это ю? Так, Калі гэта ён, гэта можа быць не ён. Боже. и он перемещается, ці что? Коли он под... Гей, ну не стреляй ты! Ну, Добра. треба Добра. почекать, покуль ён десь сяде, и тады взять. Нельга? Чомусь. Он нам не шкодит. чуть-чуть. Хотя ладно, можешь стрелять. А, Так, дзе ў да мяне як гэты тебе самы? шкодить? Гэта капіена, гэтага не трэба пробу браць. Яго трэба проста прыбіць. А як ми? Не ведаю. У хвоста ходзіў бі. А, гэта жовте. Стой! Не стреляй, не стреляй. А, ну молодчина, молодчина. Треба почекати, поки він буде такий. Хотите стоять на одному. О, все. А я подлечися. вовремя шмат виготовить кремні. Подлячыся, іх паглядзі яшчэ два. Да, блин. Значит, одного на тебе, другого на мяне. Зрозуміло. Боже. Колесо не целься ему в голову. Блин. Ай! Это было только что лучше. Як добре, що він не може відгаджатися. Як у Destiny. Давай же ж, ну. Я побольше прошу. Лячыся. Да блин, ну затыкнися. Першая справа гэта вось гэта. Ну. Мёртвая, ты яго не заб'еш. Ідзі лячыся. Иди. Да блин, я сама. Ничего страшного. Будешь меня лечить? Лячыцца. Ага. Так, зараз. Отдыхать! Я не там, я лячуся. Ну и ладно. Во, у меня тут смачная хурма. Ці там хурма? Так. Ну А и я ладно. пішоў лячыцца. Съем сама эту хурму. Все съем. Еш сама гэту хурму. До речі, я іншопланетне щось там знайшла. Дык добра, іншапланетнае штосьці то там давай гэтая папараць кветку шукай. Во! Во Я яна, знайшла гэтую папараць кветка. кветку. Дык давай адкрываць яе будзем. Як? Сканер, Нічога. глядзі. Там правады, ну, энергія павінна цягнуцца некуды. Не, аналіз мне не зробити. Значить, зробимо так, каб не відкрилося. Угу.
Вверх не забывайся. Папоротки, гляди. ветошка. Не гляжу, гляжу. Не забывайся, вверх гляди. Так, что тут у нас? О! Картограф. I found another source of alien alloy. Marking it on your compass. Открылася! Забирай, забирай, забирай. Іншопланетний сплав. Я Мгм. зробила, я його з'їла. А тепер на іншу місію, там, де ось готовий пчелобог. Стопе. Стопе. Теперь на корабель занести ресурсы. Ей, дай мені у Google сканувати. Ти нічого і так не сканував. Сканирую, сканирую. Ні. Смачняшки. Смачняшки, все, я съела смачняшки. Так, значит, переносимся, да? Так. Почекай мені, ну. Почекай ти мені. Чекаю, стою. Стоп, а де? Я пішла на ще одну місію. Я хочу на ще одну. Чекай, ми на корабель зараз ідемо, относим ресурси. Чекай! Ой! Ти воку його одорвав. Тікай! Добре, тікай! Пошли! Где телепорт? Тікай, тікай! Ха-ха! Ты что, смеешься от меня? Не, де телепорт? Як от його знайти? Ну ся, пливем! Шпу! Лечиться не забывай. Бу! Так где телепорт, блин? Ай, ёлочки. Так, это были нашепланетный сплав. Ладно. Тут мы были. Так, где ж телепорт? Знайду, не хвали. Вспоминай. Знайдем. Дочь. Ну блин, ну дай проходу. Ну, пошли лучше, как Оля нас. Бу. Пошли худше, поки нас не закранули за живое. До речі, зомбі! Зомби, это страшно. Так, где ж телепорт? Я не хотела! Я не хотела! А! Мне капец! Мне капец! Эй, Хотя куда не, ты? мне не капец. Хотя так, капец. Куда ты? Ай-яй. Ну чорт, ну. Так где? О, до речі. Нове живьово. Так это нове живьово? Так чи ні? Ні, не нове. Не, мы тут были. Вон там телепорт. Пошли, пошли, погнали. Вот, телепорт. Тик-тик-тик-тик. Соскокиваем. Все. Так, а шун. Спочатку ранец, ранец. Я хочу ранец, как был. Нет,
добивание. Это не. О. Так. Пайк Мандер там водится. Пошли возьмем його. Гей, нам треба хоча б стазіс паніка чи добивання зробити. Зробім. Але добивання гэта вось гэта вось бджала, а там мы пайшлі до бджалы. А Чекай. докладно Не у до самую бджоли. апошнюю. Я поехал. Не до бджоли. Так. Я уже почала гэтую бойку. А не спыніць. Правда, я не разумею, що робити. А, зрозуміла. Ти... Гей, худшей до Ну мене. чого ти туди Да лізеш? блин, а худшей, ну. Давай же. Давай ты будешь отбивать малых бджол, а я буду у жовтої, тому що за гэтага у яго здоров'я. Ти зрозумів. Давай. Я ведаю, як його бить, добре? Я так сам. Так. Треба переміщатися. Ай-яй-яй. 5. Я його поуновить, готовий оттулен кому. Чорт вас. Подержи. Давай. Давай, Очки його переміщайся. бив жовтий. Треба переміщатися. Ай-яй-яй. Цікаво, а ми іншопланетний сплав знайдемо? Хоча за усе так, тому що нам вільно потрібно. Макчима. Ай-яй-яй. Так, у його гэты шупальці. Ці яє. Ой, Шупають. я зрозуміла. Гэта языки. Ай-яй-яй, ну! Шо? Так. Га! Лечиться не забывай. Так уже спочатку у вока, потім уже у жовтої. Зрозумів? Угу, зрозумів. Хто до нас залітав поки що? Лечиться не забывай. Шмяк. Є! Йость! Твоя чага! Давай! Все есть. Ми ще не добили. Пчоли! Ти за бджол, я за воки. Ай! Я за вотши. Я за всё. Ми за усьо. Ти пошла. Де ще? Есть. А, стоп, вось гэты вось, які не пробиваються, треба просто бить. Вось гэтым вось жовтим. Зрозумів? Ой. Ой-ой-ой. Ай, чорт. Час тебе побери, а! Час тебе побери. Где його на тюрки? Бери вот эту зеленку и бей то, что там непробиваемое. Тенишка.
я. Вот, есть, нашла. Давай, час тебе перележу. Короче, зрозуміло, як його бути. Так. Чертівка язикатая. Так, Где ж? ось Иди. зрозуміло. Пчелы убей. Так, трошки ще. Так, ще трошечки і буде порядок. У вовка постріляли сигарети, йому нічого не буде. А ось оте жовте, так уже буде. Ай. Ай-яй-яй, я. Лечиться не забывай. Где ще жовте, где что-нибудь есть? Что-нибудь. Во, сразу знайшла. Яко слабое ще одне місце. Ой, зараз тобі буде болюче. Все, я добила, я молодчина. Ведав гэта? Навучнейший. А чому ён туди не помирає? Вока. Малайчына. Гэта нейкая бджала незразумелая. Гэта чарвя бджала падобная. І я зараз на гэтай бджале. Ну, зараз я сасклізгаю. Ну, Да что положи, ты? прошу. Я выбила целого босса. Короче, як у тебя там были справы? Норм? Я зараз у тебя поцелю. Вообще добро было. Ты ведаешь, як Так, что веселиться. с ним теперь робить? Шо? Вон некуда веде метка. О, пошли тогда. Подлечиться. О! Гэта хвост прикрываў гэты вось праход. Цікава, а можа гэта іншапланетны сплаў? Ці нейкая... О! Чакай, где ты прошла? Глядзі. Где ты прошла? Во! Не важно. Так важно, мне же с тобой треба. Божечки, да прийди просто до меня. Так я не ведаю, где проход. Ой, я даже знайшла новое... Божечки, зараз прийду. Короче, Ну ты же запустила. нічого страшного, нічого страшного. Короче, там есть телепорт. І ще там я забрала некий сок з наутки, так скажем. А теперь... Снятая простора некая. Ну далей пошли. Раз тебе сюда. О, Давай ведаю сюда, гэтае прошу, месца. давай тут побудем, прошу. Да и яшчэ тут Гляди, гляди. тут шмат чаго новага будзе. Я веду. Крыцей пайшлі. Я хочу. Что, вось гэта вось крышталі трэба подсоединить. Не, каб ты чула ўсё, што табе гавораць, ты ведала. Explode top. Хе. Ну, я полетела. О, новые живёлы! Класс. Ну, Еще такое новое. Класс. що такое живёлое? Я, короче, пошла покатаюсь. Чакай, Да я кататься только. тут дзверы будуць электрычныя. У цябе ёсць электрычны гэты плот? Не.
Ну, а яго трэба электрычнага, яго трэба яшчэ стабілізатор зрабіць. А що таке електричний блок? Як він виглядає? Тоді я буду розуміти, що ти хочеш. Ну, некий Ой. електричний кришталь чи що? Чи нечто такое, так? Плот электричный. Что такое бывает? ні. Ні, це ні. Ну, так яго трэба зрабіць. Іначе мы далей нікуды не пройдзем. Вось, навошта гэтыя крышталі там? Чорт, выглядаю. Слухай, ну не ламіся ты без головы нікуды наперад. Ага, гэтыя крышталі трэба падсоединіць разам. Тады яно Ну так, адчыніцца. а як ты іх? Не, Для падняцца гэтага да трэба гэтых крышталёў. маланка. Не, Не. падняцца да гэтых крышталёў, ну. Як яны выглядаюць? Яны такія типу з Ну як, ну пошли хвостиком? покажу. Иди покажу. Покажи, покажи, покажи. Иди за мной. Эй, Я ну тут, почекайте тут нігде мене, гэта ну. було древо. Чекайте мене. Блин. Ну давай, пошли. Пойду дойдешь, я просто пешку иду. Ще не пам'ятаю докладно де, но недзе тут было такое древо. Так, туди так само можна заскочити. Зараз ми туди не йдемо. Я! Так, де ж було гэта древо? Поехали. О, зыр. Здається, тут недзе було, я не пам'ятаю. Може не тут. Може туди треба заскочити? Ну давай сходимо. Тут якраз усе нове. Ну, а я звалилась. Это ты дарма. А-а-а! Фью. Тут поки що нічого не. І на сканер нічого не лізе. О! Пикай нечто. О, телепортик. Класс. О, новая почвара. Гей, я хотіла її сканувати. Ну, добре, Сканувати. Все, Сканировать. ну все, я... Во-во-во-во-во. Я вже О. активувала гэта. Электричный. Ось гэта? Їх нехто бив током. Бачиш? Які? Як його победить? А, може узривним? Треба. У тебе что, есть электричный плот? А узривним на їх не діє?
Ай, нам треба електричне, ну. М. О, гэты себе. Як Іду. його? Метал. Во. А як його Так заведу? треба думати. Сканер включи. Ну, я вже подумала і убачила, куди ведуть гэтые карені. Во, ось їх включай зберем. А от як наверх зусім? У тебе є високий скачок, пам'ятаєш? Натиснуть Ctrl там чи що? Почекать. І отпустить. Так, Ага. правильно. Ай, ну. А-а. Ай, ну. Треба за нечто зачепитися, копило. А, стоп, так, ідеальна ідея, так. Ой. Это не вельми ідея, але все равно треба Там ти нічого не доб'єшся. Ну, Ой. ай-яй-яй, я май что? Ну, блин. Да чому я отлетаю? Я май что дотягнулася. Я дотягнулася! Я зараз аналіз зроблю. Я зараз аналіз зроблю. Зроби. Да зроби, що ти кричиш? Ну? А, потому что не упала. Нічого. Я не аналізы зробила, я просто забила гэтай типу плоти, нічого там не було. Ён просто круглий, нічого. Так а де яшчэ гэтыя? Правады. Это карані. Ну, карані. Так, згодна, діє. Не підходь до їх. А, я знайшла карані. Я знайшла. Ну кудись тебе ведуть ще. Що це вас потеряли? Може ще каранів надасть? Не дадуть. Може сюди? А я знайшла нечто новое. Клас! О, я знайшла електричні плоди! Вони, Де? правда, на 5 секунд. Ну так вось, нам треба стабілізатор зробити. Стоп, же... А, окружить вось гэтую ж типу скалу, зразумела. Карацей, я знайшла їх. Я зараз тобі покажу. Ні, ні, Ай. ну що тебе подає? Знімайся на гэта. Ти хочеш знайти електричні плоди? Почекай. Ось кнопка. Ось тут. А гэта прибивать. Иди гуляй, ты помираешь. Алло, я ведаю. Мне что, нельзя тебе показать, где? Я туди зараз не йду. Тому що мені треба забрати сплав. І тепер йду. Електричні плоди тобі не Треба, вони там в різних місцях були. Зараз, почекай. Що, тебе подягну? Ось де моя смерть. І я зараз пойду і заберу свої речі. Ну так, ось ГТ драться, так. Ну! Гэта тобі І не нам треба тепер досягнення? стабілізатор. Гэта тобі не досягнення? Досягнення, досягнення.
І ўсё гэта трэба скрэпіць. Вось гэта вось. Вось гэта вось. Карацей, усе вось гэта выйграюцца, так скажем. Так? Б. Так. Ну, Забираем рештки. ну забираем. Гэта ж уже 16-я моя смерть. І вось гэтымі электрычнымі там яшчэ і дзверы адкрываць. Да блин, ну. Ну. Чорт вас подери, ну. Достали уже. Так, ты хочаш круг зрабіць, так? Каб зрабіць нешта-то там. Ну ідзі з таго боку рабі, а я з гэтага зраблю. Так. І трэба гэта ўсё просто разом узмацніць. Да чорт вас подери, ну достали! Чаму нельга ўзяць, калі я і так нормально Вы... Ты, блин, а вы здзекуецеся? У меня пустые. Ну так яны доўга не трымаюцца без стабілізатара. Нічога. Я хочу ўзяць і нічога. Просто достали. Я валю отсюда. Чекай. Ой. Так, электрик фрут, электрик фрут. Ось. Ай ты! Достали! Не собирайся меня оживить. Я не буду сюда вертаться. Я тебя знайду. Дякую тебе. Не можешь. Ну так ты, может, не будешь одна ходить, не? А может, махай. ты не будешь марудить? Friendo, just letting you know, I've got another mission request from Kindred. Apparently, they've been getting some odd readings from their recent acquisition of a holiday planning. They want you to go check it out, as you're the closest explorer. I've added the coordinates in your teleportation device, so check it out whenever you have a hankering for something new. Ой.
Я тебе не буду оживлять. Goodbye, and thank you for your service. Are you injured or hurt? If you're only hurt, you can keep exploring. Ты працуй, ты чертовая штука! Достали уже! Upgrade soon. Нормально гульню не могут зробить. Ambient temperature 92 degrees. Biosigns nominal. Угу. А я знайшла ще одну іншопланетну штуку. Добре. І ще одні проблеми. А мені треба забрати свої монетки. І- Секретники побач, так. Секрет, де секрет? О! А! Что? А, Іди туди! ну что, черт тебе побери? Звалюся. Откуль? О, тепер туди. Так, а де? Мені нема? Чи мої монетки? Угу. Так. Я назад. Я не назад, я наверх. А як наверх? Ага.
знайшла ще один телепорт. Клас. Tell you to touch it just for my own amusement. Ага, клас. Maybe don't touch it. I think you Так. can climb these. Your resort. Що тут у нас? No, you can. Чиїсь речі. Oh, here come the bad Е, А я поїхала кудись в нужне місце. З пузирками некими, електричними. Пузырики, это классно. Так, у меня зачепы скончились. И что далее? Ай ти. Але я знайшла ще один сплав. Але він не відкритий знову. Я ще хто-небудь з гэтых почував, я ще раз просто крикне, то тоді я, блін, скину ось гэты усі речі. А я пока раскался наверх. А я нічого не розумію, що тут відбувається. Можеш хоча б як-небудь до мене прийти? Ти всього тільки на Ты далеко 400, от меня, ну. на 400 метрів від мене. Ну, тем больше. 400 метров. І все. Гэта недалеко. Я тут караскающе. Ну так, ти вельми далеко від мене. Не докараскаєшся до мене. Ой! А я і так не розумію, як таку задачу робити. More angry stuff coming. Ой-ой! Ай ты, блин, а! Ай, иди. Ой-ой. Да что ж такое? Ага. Да вы здекуетеся! Just remember you Достали did your уже. best. It wasn't very good, but it was your best. Oh. I wrote you a poem. Do you want to hear it? Spaceman, spaceman. Why do you keep dying? Spaceman. Do you like it? Ладно, ничто, но все Денис шансуем. Mobile VR V17 Golden Fleece Edition. Unrelenting. Pay more, win more. 5 star. Get all the action with zero the substance. Mobile VR V17 Golden Fleece will totally blow you away. With over 200,000 combinations of temporary in-game purchases to completely decimate your war chest. Fantasize and customize as we monetize and capitalize in maximum overdrive. Mobile VR V17 Golden Fleece. More action, more destruction, more microtransaction requirements than any other game. It's unparalleled. Mobile VR V17 Golden Fleece coming soon from Brain Drain Games. It's not in the game. Unless you separately purchase each character, world element, model, and texture. Also coming soon. Mobile FPS MMAIDGAF for DHD Double D. The next level in hyper-simulated nonsense from Brain Drain Games. It's not in the game.
Your friend messed up. This is why I prefer you.
Так, ці мої манатки. Угу. Ambient temperature 112 degrees. Biosigns phenomenal. Так. І... Манатки. Угу. Закрытик, потым. Вау. Так, где ты там? Ты там далеко? Угу. Hey, your friend is dying. Ну куди ти знов? Ну вы стекаетесь. Я хотела животных дисконировать. І я забився. Ага. Не забився. Я никогда не хвалю я. Ага. Блін. Мазила.
Іть! Ой-ой. Ай! Да где я на базе буду сидеть? Чекай, зараз я тут докараскаюсь і все буде добре. Я просто там буду сидеть, ничего такого. Молодчина. Фух. О, телепортик. Так, я зроблю телепортик, коли що. І ж далей. О боже. Боже! Ух. Шах. Є ще телепортик. Ага, и что? Да где? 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 О, а тут зараз буде бойка з босом, тут мені треба допомога. You're close to a very unstable substance. Please scan it so I can provide you with more accurate information. Угу. Допоможеш? Угу. Давай. Тут будуть зараз орди зомбі, гэтих птушек-пяртушек. Нам треба включити нешта. Я туди нельзя зайти. Plant is Ну так generating a треба small знайти lightning спосіб. signal. Nothing coming through. The field will need to subside before you can extract a sample. As always, proceed with caution. Or we can always reprint you. Crap. One got through. It's straight into the electrical field.
зрозуміла. Мгм. Треба усі ось гэта ось, штуки повыключать, так скажем. Ось гэта ось. Некие электрику зарабатывали. Все, выключили усіх їх. Ні, так треба ж туди ніяк зайти. Як? Right. One got through. It strengthened the electrical field. Треба включити ГТМ. ГТМ. Те саме. А як? Я не розумію, що треба робити. Ну ось гэты кветочки раскрываются, и они поддаются электричности. І значить, їм треба електричність. Ага, их треба закоротить усе. Покуль яны не стали чорними. Треба закоротить до гэтых обелисков, здаецца так. Значить, ти з одної, а я з другої. Ну так. Б. Як? М. Keep it up. Туды. И один налево. Так, чакай, пакуль усе кветочки раскрыются. И паспрабуем их усе адначасова закараціць. Як-небудь. One got through. It strengthened the electrical field. Не зараз. Я Вот, их не зараз. карачу. Чакай, не усе. А, стоп, колени усе будуть, то тоді їх Так, яны и это закоротяться. слева. Ну, блин, ты спалила кветку. Так, я спалила квітку. Ну, чакаем, пакуль яны снова адновяцца. Треба, каб яны ўсе аднавіліся, і тады яны разам. Потому что мы з двух сторон. Я яшчэ плюс ім дапамагаю вось гэтую здолю. Хаця не, яны не дапамагаюць. Я не палила ніякі кветки, тільки што. Гляди на свою правую. О, твоя. Во! Раз, У два. мяне ж... Не, шукай! У мяне яшчэ одна чорная. Ну. У тебя больше не машина? Ну, есть? Ну так ты свою правую не закоротила. Не. Я нічого не коротила.
Ну так і дарма. Две ветки. Решиться не забывай. Угу. Газ. Чекай. Да чё тебе по... Ты готовая? Так. Раз, два, три. Давай. Ну. Чорт. Я ще раз, разом. Раз, два, три. Ну. Чому вона не працює зараз? Давай я з цієї сторони. Так, ну я зробив. Не спрацював. А, відкрилося, іди погляди. Ой. Іди забирай. Іди. Єс, у нас буде гэта новий плод. Так. Ще нам і треба, ми без його нікуди. Єс, і тепер ми зробимо гэтую типу місію. У нас тепер... Ні, у нас не увесь комплект. Так пошли возьмем. А, так, докладно. О, бачиш? Ні. А, вертаємося на корабель, апгрейд треба зробити. Пішли, там телепортик був. На ось гэтую ось штуку, там треба на Ну. некую місію зробити. На електричний плот спочатку зробимо, а потім пойдемо далі. Все, я поехал. Я тут. You can craft an upgrade if you want it. Во, ми можемо, я зараз буду робити. Добре? Все, я зробила апгрейд. Я зробила! Ага. До пальцю вверх. Класс. Yep, it's survey time again. Все, я пошла продемонструю. Где-нибудь. Я хочу это продемонстрировать. О, стомпінг. Класс! Треба елементи знайти. Это классно! Ладно. Ага, отчепися, робот. Ось готову місію треба зробити. Зараз почекай. Дай продемонструвати на неких. Класс! Это классно! Блин. Але гэта ўсё роўна вельмі класна. Трэба просто собирать плоды и отпустить. А, у нас еще две желтые миссии. У нас две желтые миссии. Ну, вертайся до мене, стомпер зробимо. Тирюш. Ну. Достали. Ну. Затыкнися. Затыкнися, гэтая чёртовая, блин. Ты затыкнися. Достала уже. Дурная. Затыкнися. Зараз тільки дай мені води з собою. Пап, Гея, де ти? Я тут. Де ти? Да я коля телепорту.
Уже зрозуміло. Зрозуміло вже. А ти, до речі, куди пхнешся? Пхну ще наверх. Зрозуміло. Та А! Чорт. Так, а где ты? Так само наверх хочешь? носом. Так, Добре. хочу, а ти що думаєш? Ой, веселка. Ай! Куди я? Куди я? Я туди не хочу. Все, я наверх забралася. Там нема секретов? Ні. Нічого нема. А так я ще вище наверх. А, ну. Спробуємо. Я звалився. Ага. А! Ты запарили! Яна, блин, запарили. Я ничто не долажу. Блин, там надто Ай, высоко. да запарили яны! Запарили! Ладно, Гэтыя прыдумцы, гэтыя Пашлі гульні стопер чортавай, зробім. яны нічога і так не ведаюць. Не могуць нармальна гэтую гульню зрабіць. каб еще было легко и просто. Не, блін, а ўсё складана і нічога не зразумець. Нічога. Во, зараз. Во, зараз можна. Все. Нічого. Просто нічого. Короче, пошли на то место, там, где там... А як туди залізти? Там, где, короче, электричные плоды и все такое. Ага. Во! Я знайшла проход, гей! Алло! Алло! Добре. Иди до меня! Я перед тобой стою. Не передо мной. А. Да ладно. Помидоры. Ты же не любишь. Так не люблю их. Это помидоры, они смиродные. А! Ты... Господи. Тут я. Так, ви сюди, напевно. Хопить передо мной чухаться, ну? Куди далі? Куди? Ось сюди. Ага. Фью. Ну. Ауч. Это было бы... Осторожно. Фух.
Я ледь гэта пережила. Зараз яшчэ вышэй трэба забрацца. Добре, паспрабуем зараз. Є! Я добралася! І тут яшчэ плюс новый телепорт. Є! Открывай. Класс! Все, я его уже открыла. Класс! Супер-дупер. Мгм. А я добрался, быбы. А ты не. Ой, божечки. Просто похвалиться захотела. Хочешь, я зараз завалюся? помру. Не треба. Жартую. Я утолюсь. Бывай. Так, Не пужай меня. я не пужаю тебя. Я просто хочу выше забраться. Куди вишей? Нам не треба вишей, нам треба вон туди. Гей, вибач, или я просто хочу познать озеро этого света. Вой, до речі, у нас же есть электричные плоды, мы же можем озеро этого двери отчинять. Можем. Правда, у меня зараз нема гэтых плодов. Да, заўсёды збірай. The resource we need to Так, дзе гэта? upgrade seems to be just below you, but I have no idea. А, Ти знайшла? що знайшла? Ні, що знайшла? Да не, просто хурму з'їла. А, ну так хурма, це добре. Больш, чим добре. Так а дзе гэта? Гей, а я Не на сюди. новий... Що ви Не сюди? сюди. Не сюди. Добре. Иди Я там дверь уже открой. была, там уже была хурма. Я есть ела. Тут была хурма и все? Я еще не... Это... Ну ты в дверь Витамины, гэтыя так заходила? скажем, и еще... Ты в дверь гэтыя заходила? Так. Добре, ідем далей по місії. Ось сюди. Сюда. Вон он новый. Дай мне его скановать. That frog is Это жабка! Это жопка. Это супер жаба. Все, давай. Жопка! Жопка Гей, світи- тишей, ну. Яна жопка, якая светится. Это жопка, якая светится. А! Лячиться не забывай. Ага. Яй-яй-яй-яй-яй. Я мою дубку стреляй. Ты на спину. Так, на спину. Yes. Это было классно. Ай, ну. Оттягивай его, оттягивай, ну. Я спробую. Лячиться ходи. Ага. Ай, ну. Жопка. Чему ты не помираешь, коли у тебя и так отстреленные жопка ці... Алис, успокойся. Да блин, а я не так отстреляна. Чому? Я, блин, Не отстреляно. а, так йому ж треба ще і у рот. Йому треба ще у рот стріляти. Ну вось, як разявить пашу тады. А вот так это буде не ікра. Ай, ну. Лячиться ходи, Вылечи ну. меня, ну. А, косёвый.
Лячылкі ляжаць. Ага, я и так ведаю. Но он будзе адкрываць сваю разяўку. Будзе, калі будзе час. Давай, ну, блин. Шо? Ну давай уже взял жабу свою. Ты жаба. Разяў зяпу. Ес. Ясь. Да он милый. Так, што далей? Ён Лячыцца милый. ідзі. Яшчэ адзін. А! Шо гэта? Што гэта? Боже! Ураган! Шо, яшчэ трэба? Падрыўны я. Ага. Yes. Ну. Гэтаму яшчэ яго трэба адстрэльваць. І лячыцца не забывай, калі ласка. Ага. Вось гэтая жопка. Аліс, супакойся. Ну што? Пажартаваць нельга. Это уже не жарт, это уже не смешно. Yes! And treasures appear. How amazing. Во, яшчэ адзін тэлепорт. Яшчэ новая місія. Сабраць яшчэ вось гэтыя чарнілы. Яшчэ гэтыя чарнілы трэба сабраць. Ну. Збірай, збірай. Все, я сабрала зноў гэтую чарнілу. Ooh, Чарнілу осьмінога. upgraded reversal thrust for your jump pack so you can plummet downwards at horrific speeds. As if you hadn't fallen to your Типа, death погнали. 10 times already. You can craft an upgrade if you want. Я! Які апгрейд ти зробив? Яшчэ ніякі стомпер. Ды блін, ну адыдзі ты! Што значыць ідыце? Адыдзі! Ага. А, гэта... Во, нам трэба... Ты ведаеш куды? Туды там, дзе гэтае самае, трэба было бум зрабіць, памятаеш? Давай, вядзі. Так, Гэта вядзі. зудзяшыя паля. Што там, якія зудзяшыя палі? Дарэчы, мы ўжо зайшлі так далёка, што прыехалі да самага апошняга. Гэта пляж Бумердзеева. Мы будзем вяртацца. Ага. Іченфілдс? Што? І куды? Божечки. У мясцовасць. Ой. Вось сюды. Ну, вядзі, 10 каля... Карацей, 10 было. Так там не тут. Там спачатку трэба было пайсці. Што, дзе спачатку? Ад карабля спачатку трэба было пайсці, там, дзе бабушка. Там не Там, было дзе мы бабушкі. бабушак першы раз сустрэлі. Фу за фігня. Там нічога такога няма. Карацей, я несу сюди у іншому. Я уже і не памятаю, дзе гэтае кабуш было. Пашлі спачатку. Спачатку нічога не будзе.
І що ти тут знайшов? Ну, ты забылася, там мы сустракалі гэтай дзюркі. Мы будем вяртацца ў тое ж самае месцы шмат разоў. Ага, я гэта і так ведаю. Да і без гэтага можна. Вось табе нязнойдзенае, паглядзі. Ага. Гей, тата, ну! Што? Блин, а я была першая! Разом нельга. Інакш хтосьці з нас, блін, упаде. Ну так побачите. Я уже скокнул. Ось тобі і ще одна фірма. Ой. Зараз мяне падзарве. Так, тебе зараз подзорве. Тікай. Ты, чорт тебе побегну? Скажа уже, тікай. Куди? Та блін, а... Goodbye, and Так тобі і треба. your service. Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Угу. Ну що, пойду на сайт. Bad thoughts, wipe 'em. Ambient temperature 92 degrees. Vital signs nominal. Ну і де гэта ти дишиш? Чекай. Мені треба забрати з манатки. Де яны? Коли ні, то тоді я за тебе заберу. Так забирай, де яны? Хоча ні. Мені воно і не треба. Ти забрала? Ні? Ні, не забрала, тому що мені вони нафіг не треба.
Ось, пошли, ось тут, на гэтых палёх, Ага. там недзе было. Угу. Ну, хоч хурму забрав. Так. Куди? Куди? О! Ой! Вось гэтага трэба взять пробу. Есть. Ой-ой. Ой-ой. Data is being transmitted. Celebration. Падла. Хвостатая. Я не учу. Ай! Ничего. Это... Хвост Только хвост, ну, да, ну ты не показывай хвост. показывает. Сзади встань. Показывай. Разве ты Фух. О, Давай, вертайся на базу. зараз я подлечуся трошки, погляжу, може тут що є цікаве. Вертаюся.
Добре, добре. Секрет. Где секрет? Не секрет, а что такое тогда? Электричный. У тебя есть? Есть. Давай. Q. Ну, бачиш, не трапляю. Во. Блін. Ось так. А! Гэта іспит. Гэта каб прабрацца. Давай. А-га-га. Зараз. Так, правильно. А зараз нагін. О, так. І так по кожній. О боже. Осторожно. Ай-яй. М. Ось. Я не долетаю. Я б долетела. Ты, конечно. Да я за тебя. И... Треба контроль. Завыш прыжок, давай. Завыш прыжок. И... Раз, два, три. Ай! Сашист. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай, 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 ай. Закрыть. Боже. Голову ударился. А-а-а. Ай, все. Не, запомни это место. Ну его, это скачки, платформер, это твое, это не мое. Все, иду до хаты. Запомни место. Ну давай, доход. Да куда иду? Где у нас телепорт? Уж не больно спасти. Почему он будет? Телепорт. Просто иди туда, там Все, же. иди сюда. Зато по дороге знаешь, А это что? я уже съела куму. А, хурма была. Бабушка.
Божечки. Я валю отсюда. Все, я на кораблі. Я йду. You can craft an upgrade Тільки if you почекай. want it. А все, я тут уже застануся. Добре, добре. Congratulations. Ва. Your dedication to science and progress has paid off. Kindred has awarded you the rank of Field Explorer. New upgrades have been unlocked in the 3D printer. Ну, а я зараз пойду, ведаєш куди? У той... Зведи мене у то місце, там, де ти був. Почекай, почекай. Мені треба. Так, зробимо ГТ апгрейд. Synthesize. Тройные скачки. А. Дик так можна ще плюс і ще вищий. Upgrade complete. Угу. І, до речі, а як це зробити бабах? Гэта як логу зробити? Бабах подскочить и альт натиснуть, стоит так. Так, правильно! Правда, я померла. Your friend messed up. Та нічого. This is why I prefer you. Я тут. Upgrade synthesize. Дайте глядець. Клас. Upgrade complete. Гэта двойний бум? Так. О, мы нарабілі кучу апгрейдаў, толькі на зброю не хапіла, але мы сапгрейдзіліся. Ну што, на сёння ўсё. Угу. Спачатку не пашчасціла, але потым было нармалёва. Правда? Карацей, у нас больше няма ніяких вось гэта вось заданняў на вось гэтай вось. А так Ёсць, усё, ёсць. ну, ёсць. Не, я про на вось Ёсць, ранец уключу. ці ўсё такое. Ну, заплечнік мы Cheap scraps fa- сапгрейдзілі. Ну і ўсё на гэтым. Wanna talk to some of the Бывайте. hottest life forms in the galaxy? Дякую, що завітали на стрім Анікаматон. Чекаю на подписки і лайки. І підтримуйте глядіння нас. Прошу. Нам вельми сумно, коли ніхто не пише, наприклад. Ну, на сьогодні все. Бувайте. Чекаю підписок. Пакуль.